попри будь-які виклики, попри перешкоди, попри спроби нас знищити, Україна буде виконувати свої експортні зобов'язання щодо постачання зерна та іншої сільськогосподарської продукції на світовий ринок. Розпал захисту своєї свободи, суверенітету та незалежності від жорстокої агресії. Вона продовжує простягати руку допомоги тим, хто постраждав від голоду у всьому світі. Є лише одна причина, чому є якісь проблеми з поставкою продовольства. Це Росія. І це російська агресія в Україні. Ми вітаємо ініціативу «Україну. Зерно з України». І сьогодні я з гордістю оголошую, що Швеція підтримує ініціативу «Зерно з України», звичайно, політично і фінансово. Попри війну, українцям вдалося виростити новий врожай та знайти способи передати цей врожай людям, котрі його потребують. Держава Катар буде виділяти 20 мільйонів доларів США на підтримку цієї ініціативи. Я хотів би привітати цю ініціативу, яка відображає мужність українського народу. І я пишаюсь тим, що можу оголосити про те, що ми надаємо цій ініціативі 10 мільйонів євро. Слава Україні! Можливо, об'єднати наші зусилля у цій справі дійсно глобального масштабу. Я з гордістю оголошую, що Словенія приєднається до цієї важливої ініціативи президента Зеленського. Росія добре знає, що імперію будують на кістках та трупах невинних людей. Так само, як було зроблено 90 років тому, за часів Голодомору. Вони зацікавлені в зростанні глобальної нестабільності, так само, як в 33-му році були зацікавленими в смерті українців. На той момент світ не постав на допомогу. Тож, ми не дозволимо, щоб це відбувалося знову. Сполучені Штати мають дуже велику честь відіграти свою роль в цій ініціативі пана президента Зеленського. Кожен корабель, який відпливає в рамках цієї ініціативи, везе не просто зерно. Він несе надію для усіх голодних людей в світі. Ця зернова ініціатива, вона допоможе, тому що вона ініціатива свободи. Знаєте, а присмак свободи – то найкраще. Ми зможемо досягти результатів, подолати всі загрози, впевнений, лише об'єднано, лише разом зможемо і перемогти. Україна та цивілізований світ без війни, без тероризму, без голоду.